Так, сьогодні я хочу розповісти, розкрити трошки таємниці, на чому базується безпека на платформі iOS і як убезпечити свій продукт від всілякого роду неприємностей. І сьогодні ми пройдемося по таким пунктам, як в загальному розглянемо архітектуру, security архітектуру на платформі iOS. Я розкажу трошки детальніше про sandbox, в якому раняться аплікації на iOS, і розгляну топ-10 мобільних ризиків за версією OWASP. І так, в загальному security на платформі iOS має леєрну архітектуру, має 6 леєрів, і кожен леєр займається своєю такою уніфікованою операцією, і в загальному от всі ці 6 груп, вони складають як кістяк безпеки в системі. Ось, і на найнижчому рівні є hardware security. Що воно з собою представляє? Воно представляє мікросхемку, так званий keychain, це окрема плата на окрема така мікросхемка на платі. Ну, в процесорах M1 вона вже всередині в процесорі. І що воно з собою має? Це така невеличка флешка, storage для різних сенситів інформації. Ось, і цей storage, він є хардварно захищений від читання. Тобто все, що він може, це тільки виконувати криптографічні операції, і він може, і це все. Ось, і в цьому сторіджі є така цікава штука, що така особливість, що в ньому зашито хардварно вирізано два IS-256 ключі. Це Device Unique ID і Device Group ID. Ось, от що вони з собою вони є захищені від читання. Ніхто про них не знає. Device Unique ID, він є унікальний для кожного пристрою, тобто це iPhone, iPad, MacBook, тобто повністю унікальний, і ніхто про нього повністю рандомний. Device Group ID, тобто це спільний ключ, приватний ключ для всіх груп, для всіх девайсів тієї групи, тобто це MacBook, iPad, iPhone, ось певного року, тобто iPhone там 11 або iPhone iPad 12. Ось. Тобто це спільний ключ для всіх девайсів тієї групи. Ось ці ключі захищені від читання софтверного з софта. Вони доступні для операції тільки всередині тієї мікросхеми. Це так званий Application Processor і Secure Enclave Processor. Ось. Ці ключі також захищені від так званих здається, якщо не помиляюся, GTEC взломів, тобто якщо вичитувати різними там резисторами там чи ще щось напряму з мікросхеми. Тобто там є статичний аналізатор ємності і динамічний, тобто воно вичисляє, які є перешкоди між компонентами мікросхеми. Ось. Детальніше про ці ключі, от їхню роль ви дізнаєтеся на наступних леєрах. От другий леєр – це секюрне завантаження, що воно собою являє. Тобто це також сет таких мікросхемок. Перша мікросхемка – це BootROM. Вона, все, що вона вміє, це вона містить Apple Root сертифікат. І вона може рахувати signature, криптографічну сигнатуру. І для чого вона потрібна? І вона всі подальші степи завантаження, вона з самого початку перевіряє сигнатуру цього степу. І якщо вона підписана сертифікатом Apple, то цей степ
виконується. Якщо не підписана, то я розповім пізніше. Ось. І так, припустимо, що у нас є ця мікросхема, тобто вона отримала команду на завантаження, вона перевіряє тільки для читання, ось. І далі вона бере наступну bootloader, так званий low-level bootloader, перевіряє сигнатуру, якщо все окей, то виконує цей bootloader. Є low-level bootloader, iBoot bootloader і саме ядро операційної системи. От кожен з цих степів, він спочатку перевіряється його підпис, якщо окей, то відповідно ця підпрограмка, вона виконується. Ось, якщо сталася якась помилка і підпис не сходиться, то девайс входить в так званий режим DFU, Device Firmware Upgrade, де доступно тільки скачування з серверів Apple там нової прошивки для того, щоб усунути всі, заново перепрошити девайс. Ось. І наступний такий компонент або елемент з безпеки – це є підпис код signature. Тобто всі аплікації, які можуть виконуватись на девайсі, так само мають бути по аналогії з бутлодером, мають бути підписані сертифікатами Apple. І відповідно ніхто крім Apple не може дозволити виконання цього коду. Воно захищається Apple. Так, наступний пункт – це sandbox саме, але я, наступний елемент – це sandbox, аплікація раниться в сандбоксі, і я детальніше розповім це на наступному слайді. Ось, і наступний елемент – це encryption, тобто в всі файли. Спочатку розповім про таке поняття як Fairplay. Тобто це така технологія Apple для захисту ліцензійного контенту. І в чому воно полягає? Коли користувач логіниться на девайсі, типу в системі з обліковим записом Apple, на девайсі генерується публічний приватний ключ для цього облікового запису, і публічний ключ разом з креденшалами користувача відправляється на Apple. І в подальшому весь такий контент, як відео, музика і тому подібне, воно все шифрується публічним ключем, який був згенерований на цьому етапі, і відповідно може бути розшифрований тільки на цьому девайсі. Ось. Також під поняття шифрування в цьому елементі приймає участь цей унікальний ключ, про який я розповідав спочатку, це Device Unique ID. Що він робить? Він, коли користувач встановлює авторизацію по паролю в системі, він присвоює система присвоює кожному файлу, тобто незалежності до якої аплікації або до якого системного компоненту це відноситься, ставить у відповідність певний клас. І там є цілий ланцюг ключів, але ідея така, що разом з паролем, який ввів користувач, і тими ключами, і разом з Device Unique ID воно формує шифрування для там всіх файлів користувача. Ось. Детальніше можете подивитись по QR-коду, і всі ссылки з QR-кодів ви будете бачити в кінці презентації. Ось. І наступний компонент – це захист від експлойтів. В чому воно полягає?
В тих джерелах, що я читав, писали, що при кожному завантаженні, перезавантаженні девайсу, аплікація запускається в іншому адресному просторі для того, щоб убезпечити від дані цієї аплікації. Я припускаю, що там трошечки невірно викладена ця інформація, тому що, ну, логічно, якщо кожного разу запускати аплікацію, вона буде займати випадкову область в пам'яті. Ось, я думаю, там мається на увазі, що саме фреймворки, динамічні бібліотеки, які мають одну адресу для всіх аплікацій, тому що вони використовуються, ну, спільна область пам'яті для різних аплікацій. Ось, але вони зроблені таким чином, що одна аплікація має виділяється, ну, ця DLL-бібліотека показується в одному адресному просторі, інша аплікація бачить її в іншому адресному просторі. І, відповідно, неможливо знати адресу, фізичну адресу тієї бібліотеки в іншій аплікації. Ось. От. І ще з цим пов'язано таке поняття, як execute never. Воно собою являє, що кожна сторінка оперативної пам'яті, вона позначається, якщо вона позначається як доступна для запису, вона позначається як недоступна для виконання. Тобто такі сторінки, як heap або stack, вони доступні для модифікації, але вони недоступні для виконання. Ось, і тепер далі про application sandbox, тобто sandbox, в якому раниться сама аплікація. Ось, аплікація, вона створюється, вона там, ну, в залежності від категорії девайсу, вона може лежати там в різних місцях, але вона має унікальну, тобто це звичайна папка, як як на комп'ютері, як домашня директорія користувача. Ось, але вона має рандомну назву. Ось, і тут безпека полягає в тому, що аплікація має доступ для запису тільки в своїй домашній директорії, і всі інші директорії вони тільки для читання. Ось. Інша такий досить цікавий момент, що всі аплікації запускаються від одного користувача. Він називається мобайл. Ось. Досить такий цікавий момент з безпеки системи. Ось. Але в тих ресурсах, що я читав, писали, що в всі аплікації, ну, не зле, навіть якщо вони від одного користувача, вони гарно ізолюються одна від іншої. Ось. Всі драйвери, вони є недоступні для аплікації напряму. Для цього користувача, вони доступні тільки для фреймворків, випущених Apple. Ось. Так, я забув додати такий момент, що всі фреймворки, тобто якщо ви скачуєте якийсь образ операційної системи, він є також зашифрований, але він шифрується другим унікальним ключем – це Device Group ID. От, і в тому числі ці фреймворки, вони, типу, коли приходять на девайс, вони є в зашифрованому вигляді, вони розшифровуються цим ключем, типу, суто для цього девайсу. Ось. І для доступу до таких ресурсів, до інших ресурсів, таких системних ресурсів, як фотографії, або дані HealthKit, або аудіовихід, це відбувається через так звані entitlements, тобто такі от privileged операції, які, тобто це звичайний такий файл, ну, ви всі бачили його в проєкті, він так само підписаний, і це гарантує, що саме на девайсі лежить той файл, який ви визначили під час створення проєкту. Ось. Ну і останній елемент, про який я вже згадував, безпеки, що
адресний простір, він рандомізований, і шарені бібліотеки, вони відображаються в різних адресних просторах для різних аплікацій, хоча вони фізично займають один адресний простір. Ну і віртуальні сторінки, вони, якщо доступні для запису, вони недоступні для виконання. Ось, і тепер розгляну мобільні ризики для мобільної платформи від OWASP. Я знайшов тільки, що на сайті OWASP проводилась кваліфікація цих ризиків тільки двічі, в 2014-2016 році. Ось, вони всі погруповані по категоріям. І в залежності від severity тієї категорії, вони посортовані від першого найважливішого до 10-го менш важливого. Ось. І почнемо з першої такої категорії, це improper platform usage. Ось. І це стосується keychain, ризиків, пов'язаних з keychain. Які тут є ризики, я знайшов. У випадку, якщо девайс jailbroken, то зберігання даних в keychain не має сенсу, тому що вони все одно не є секюрними. Тобто ця аплікація не є захищеною на цьому девайсі. Ось. І інший ризик з keychain для старих девайсів, які iPhone 4, вони є доступні для зломів з бутром експлойтами. Ось. І як ці ризики, тобто як уберегтися від них? Тобто цей сет, він не дає захисту від цього ризику, але він підвищує шанси на збереження, на цілісність аплікації на цьому девайсі. Тобто це пильнувати, з якими атрибутами ви створюєте айтеми в keychain. Ось, і рекомендується використовувати атрибути, якщо це можливо, device only, тобто з суфіксом device only. Тобто в цьому випадку, навіть якщо ви ввели там свої кредли на якомусь jailbroken девайсі, вони не синхронізуються з iCloud, і ви не будете мати на нормальному девайсі скомпрометовані keychain item. Ось. Наступний ризик, пов'язаний з Touch ID. Є два способи використання Touch ID на iOS. І якщо використовувати Touch ID з Local Authentication Framework, то в тих ресурсах я знайшов інформацію, що можливо локальна модифікація сурса, ну, вихідного коду або патчинг, і це дозволить обійти авторизацію Touch ID. Я знайшов аплікацію, семпл аплікації за QR-кодом, в якому ви можете, яка рекомендований шлях до використання Touch ID на iOS девайсах. Це, типу, з допомогою keychain access control ліста. Ось. І детальніше ви можете подивитися в тій аплікації, в тій sample аплікації. Інший такий ризик, M1 ризик, це screen mirroring. Тобто, якщо аплікація бродкастить якийсь контент, ліцензійний контент, або секундочку. Так, якщо аплікація бродкастить ліцензійний контент, або для того, щоб уберегти від
від підглядання за логінами, за якоюсь sensitive інформацією, яка міститься в самій аплікації. Рекомендується трекати, дивитись за нотифікаціями, які вказують на початок скрін-кепчеринга або зняття скріншоту. Ось, тобто це є одна нотифікація, і можна модифікувати пропертю в UI Screen, які можна заборонити показувати екран. Далі наступна категорія, це вже друга категорія Severity, це Insecure Data Storage. Ось, тобто і ризик, який з цим пов'язаний, це ризик з використання кешування HTTP-запитів. Тобто, якщо виконуються певні запити з sensitive інформацією, то вони можуть кешуватись на серверах, які, куди ці запити шлються, і вони можуть кешуватись на девайсі і бути не заенкрипченими. Тобто є така рекомендація дивитись делегат для URL connection і забороняти для певної категорії запитів кешування. Я зустрічав таку інформацію, таку рекомендацію повністю заборонити кешування для аплікації, але це може дещо сповільнити роботу. І я все ж таки думаю, що краще це робити тільки для певних потрібних запитів. Ось. Інша така проблема є ризик – це доступ до файлової системи. Тобто є якісь, звичайна аплікація, вона може отримати доступ до файлової системи навіть без jailbreaking. І рекомендують в таких випадках ставити пропертю NS File Protection Complete до потрібних файлів, які містять sensitive інформацію. Це перше. Ну, найкраще це поставити в властивостях проєкту для всього проєкту, але бажано перевіряти саме на потрібних файлах, в тому числі безпосередньо. Далі, ще як уникнути читання файлів з бандлу проєкту, це зберігати sensitive інформацію в кейчені замість user default, шифрувати всі дані security фреймворком. А в випадку, якщо використовуєте SQLite, я знайшов рекомендацію використовувати SQL Cipher, це екстеншн, який автоматично робить шифрування даних. Інший ризик – це доступ до бекапів девайсу. Тобто бекапи, вони є збережені бандл проєкту, і відповідно файли можуть бути доступні в бекапі. І є для iOS 10 ці бекапи, вони на одному ресурсі писали, що вони можуть містити вразливість. Тобто вони доступні для розшифрування. І, тобто, рекомендація не бекапити sensitive дату, зберігати її в директорії library або кеш. Ось. Або можливо задати файлу property не бекапити. Ось. Наступна категорія – це використання HTTP-запитів. До речі, це наступний ризик M3 категорія – це Insecure Communication. І ризик – це використання HTTP-запитів.
не-секьюрних connection. Тобто він викликає проблему main in the middle, можливо, перехоплення запитів. Інша проблема, що можливо встановити redirection response 301 і перенаправити трафік на інший підконтрольний тому, хто атакує сервер. І як уникнути, це використовувати HTTP і в плісті є така пропертя App Transport Security. Ось подивитись, яке value там засетано. І інший ризик – це пов'язаний з push-нотифікаціями. По дефолту Apple бачить push-нотифікації, тому що вони є plain text. Ось, то, як цього уникнути? Цього можливо уникнути, і використовуючи екстеншени для notification сервісу. Відповідно, можна шифрувати на сервер-сайді і розшифровувати в своїй аплікації. Так, наступний ризик пов'язаний з сертифікат пінінгом. Можливо, на девайсі встановити свій trusted сертифікат і перехвачувати і підписувати SSL трафік ним. Відповідно, можна дивитись HTTPS, трекати HTTPS запити. Ось, і як оберегтись від цього? Це використовувати SSL пінінг. За цим QR-кодом можете глянути детальніше про це. Ось. Тобто прив'язатись саме до SSL-сертифікату, який збережений на сервері. Наступний ризик, на жаль, він тільки 10-ї категорії. Я не знайшов в інтернеті для інших категорій. Ось, але в кінці я вам подам ресурс, де є опис ризиків по всім категоріям. Тобто, кому цікаво, він може переглянути. Ну, але для М10 категорії це для ризик код обфускації. Тобто, по дефолту, особливо, якщо це Objective-C код, є такі тули, які дозволяють отримати, згенерувати вихідний код аплікації. Ось як цього берегтися? Використовувати Swift, ось, і використовувати бібліотеки обфускації. Список ви можете побачити нижче. Ось. Наступний ризик – це detection, визначення того, що девайс jailbreakнутий. Тобто, якщо девайс jailbreakнутий, він може він доступний для атаків, для крадіжки даних. Ось, і є певний сет ролів, які допоможуть визначити, чи девайс був зломаний. Тобто, подивитись, чи встановлена CD, подивитись, чи встановлені чи є перемішані на запис в інші системні директорії. Ось, і детальніше можете подивитись по QR-коду. І останній пункт, який я знайшов, це обережно ставитись до third-party бібліотек, тому що за допомогою них можна інжекнути код в вашу аплікацію, відповідно, узгоджувати з вашим менеджментом бібліотеки, third-party, либо які ви використовуєте, або виконувати код, дивитись вихідний код перед використанням цих бібліотек. Ось в мене, в принципі, все. Це перелік ресурсів, які я використовував, з яких я збирав цю інформацію. Ось, і я хочу звернути увагу на цей ресурс. В ньому є більше описів
вразливостей різних категорій. Тобто там набагато більший сет покритий, і він не тільки для мобільної платформи, він є і для інших платформ. Ось цікавий сайт, кому цікаво, можете подивитися на нього. В принципі, це все.